У господарстві Володимира Миколаївича вся птиця незвичайна. От тут ми знаходимося біля курника. І ви не думайте, що тут кури які-небудь. Тут є їх 5 видів, але це такі кури, кожна з яких вартує тисячі гривень одна. Кури вони діляться на 4 кроси – декоративні, ті яєчні, м'ясо яєчні і м'ясні. Пташник пан Громніцький запевняє, своїх чубатурок годує тільки натуральною їжею з власного господарства. Це різноманітні зернові та овочі. Жодних харчових стимуляторів росту чоловік не визнає і запевняє, вони тут і не потрібні, кури все одно б швидко росли, бо вони таких порід. Апетит усі мають гарний і птахівник вдячний селекціонерам за їхню роботу. Разом з голубами це 2 півторачних відра. Їдять і тять ні в року, як то кажуть. Але ж і ростуть також ні в року. Оцей півень вели, такий за віком ще молодняк, уже важить 5 кілограмів. Курка того ж віку не набагато менше. Це дійсно порода мастер. Вони в харчах не вибагливі. Як забити таку курку чи півня, то є чим вгостити і друзів, і дітей, і собі. Та сам господар курятиною ласує вкрай рідко, бо такі цінні породи радше для розмноження. Звичайно, такі не варто забувати, бо на ринку, хто розуміється, в таких курях, то до 1000 гривень – це середня ціна за голову. Але передбачаємо іншу причину відмови пташника від страви з курятини. Чоловікові просто шкода своїх пернатих красенів. А вже позбавити власноруч життя якусь із курочок і поготів. Ви можете самі зарубати півня чи курку? Ні, ні. А хто ж вам це робить? Сусіди. Та своєю смертю кури все ж не вмирають, і родина господаря на кожному святковому застіллі має печену птицю, якої вистачає на всю велику сім'ю, коли під ніж потрапляє представник, приміром, оцієї породи – брами. Тут також молодняк, додає господар, хоча півні та їхні подружки вже розміром із гуску. До 80 сантиметрів по висоті, вони доволі високі на ногах, все, і 6-7 кілограм вагою. Птахівник зізнається, це ще не всі селекційні види, які він розводить у своєму господарстві. Він переконаний, майбутнє птахівництво без хімії та харчових додатків. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Смотрича, Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.